запустили електродвигун, який відповідає за підйом електропакету. Це вверх-вниз, це вправо-вліво. Відповідає сам за приціл, дальність стрільби. Це рівень, так же бульки за точність стрільби. Праворуч, ліворуч, вверх-вниз, горизонтально. Блока панорами за точність стрільби, наведення на бусоль. Та дальність відповідає за точність снаряду траєкторії. Так, як дивишся, так можна побачити. Саму бусоль, як вертаєш на бусоль, щоб точно навестись. Це у нас вверх-вниз ручний, це знову праворуч, ліворуч. Це ручний механізм, а через кабіну включається електро, щоб працювати цим. Найчастіше електро, тому що їм і швидше, і можна і точніше навестись. А вручную вже доворачують, вже, коли там навели собі, наприклад, там великий доворот до цілі, там, ну, до орієнтира, до основного або запасного, там, довели собі електроприводом, а потім вже вручную включили собі праворуч або ліворуч. Так же само цим же вручним виганяють бульки по прицелу і по рівню. Так що по панорамі теж так же само все вручную. За 22 секунди ця реактивна система залпового вогню БМ-21 Град може випустити 40 снарядів. Дальність стрільби залежно від характеристик снарядів до 40 кілометрів. Дмитро каже, що найбільше любить працювати на машині вночі. Залпи РСЗВ підсвічують небо і не дають російським військовим спати. Вага системи близько 4 тонн, а ЗІЛ, на базі якого вона працює, їсть 46 літрів дизельного палива на 100 кілометрів ходу. Чому саме РСЗВ «Град»? Мені якось так сподобалось перших днів. Прийшов в бригаду, мені пропонували, завели, показали, продемонстрували, що воно таке. І поїхав в навчальний центр, навчився і приїхали. Так і досі служу. Після того, як зробили там перший постріл, були якісь особливі емоції? Так, дуже багато адреналіну. Так аж всього, можна сказати, трусило, колотило. Перший постріл особисто. Надзвичайно дружній та злагоджений екіпаж цієї машини ми охрестили 3D. Навідникові Дмитру 29 років, і він служить з 2018-го. На місці постійного базування і зустрів велику війну. Данилові 20. 2 роки тому він підписав контракт із ЗСУ і опинився в зоні проведення операцій об'єднаних сил. А потім зупиняв вторгнення Росії в Україну на півночі. Водій Денис, після того, як відслужив за контрактом, влаштувався на цивільну роботу. А 24 лютого знову до військкомату. Водій доставляє машину на вогневу позицію, командир дає вказівку до бою, навідник. Водій вмикає електропривід, навідник виставляє машину в бойове положення. Потім командир машини отримує вказівки від старшого офіцера батареї по орієнтуванню машини. І вже проводиться робота по вогневій лінії. Бусоліст виставляє бусоль, командир виставляє гармату в заданій точці, звідки будемо працювати. Водій сидить в кабіні, включає привод, навідник займається далі прицільно. Водій повинен доставити машину дуже швидко на вогневу позицію, вімкнути електропривід, починається робота, закінчується робота вогнева і швидко евакуюється машина. Важливо правильно припаркуватися? За вказівками командира бойової машини. Він вказує напрямок стрільби і машина вже становиться, як він казав. Пакет виставляється під 45 градусів в напрямку стрільби. Ну, машина стоїть, відносно машини пакет поворачується на 45 градусів. Якщо напрямок стрільби туди, десь так машина і буде стояти. Якщо туди, то машина трохи, ну, кабіна машини буде стояти трохи лівіше. Дивлячись, як і куди буде напрямок стрільби. Скільки триває бій РСЗО? Тобто, приїхав ми на позицію, ну, от 5 хвилин приїхав. Розложився, швидко навівся, вистрілився, навіть є друга ціль, що принавівся. Ну, 2 хвилини. Це дуже швидко. Ні, нічого швидко, нормально, так треба. Тому що ворожі безпілотники літають. Ми виїжджаємо, у нас є ціль, ми виїхали, підпрацювали, звернулися і на місце ховання. Як заряджається пакет?
ну, два чоловіки, бере на плечо рез, запихуємо туди. От є місце, де ставиться лафет. Один чоловік може зверху, щоб до ніж було. Ну і хвилин 10, повний пакет можна зарядити. Хлопці розказують, ситуації на фронті бувають різними. Інколи ти, інколи тебе. Зізнаються, бувало, що відчували паніку, постійно стрес. Але так, як в перший день повномасштабного наступу, не було. Приїхали з ООС, місяць, наверное, були в частині. Ну, тут несподівано вторглася Російська Федерація. І нас з самого ранку, 4, ми вже були на вогневій точці. Яким був перший ранок від дня? Ну, несподіваний. Нас перед цим піднімали по тривозі. Ну, чотири, ну, а ми тут опять тривога, думаю, учебна. А комбат уже каже, що є ціль, каже, здавайте телефони і швидко на вогню. Командир прийшов, сказав, що все, виїжджаємо в район зосередження, очікуємо. І далі вже почали свою роботу. Прийшов з роботи, у нас зміна закінчувалася у першій годині. В три прийшов додому. Прокинувся, тато сказав, почалась війна. І ми з татом пішли. Ну, тато теж служив у цій бригаді, і вдвох пішли. Всім було страшно. Ну, особливо за свою сім'ю, не так, як за себе. Ну, дома мама, брат, так, воно страшніше було. А так ні. Ну, звикли потім. Звичайно, всім страшно. Не страшно тільки мертвому дурачку. Що кажуть близькі про все, що відбувається? Нічого особо хорошого. Кажуть, що вже хватить служити додому, повертайся. Так і кажуть. Ми тут тільки то все робимо заради рідних, і то наша є найвища ціль. А на що ми собі, щоб кинути це? Найдуть цього.